Ізраїль проводить на кордоні з Ліваном військову операцію «Північний щит». Армія вивела кілька тунелів, які вели на ізраїльську територію. За даними розвідки, їх побудували терористи з організації «Хізбола» для нападу на Ізраїль. Усі подробиці в матеріалі Антона Годбола. Унікальні кадри опубліковані прес-службою армії. Терористи рухаються тунелем, потім помічають камеру. Вона знімає їх у прямому ефірі. Починають тікати і відбувається вибух. Це частина операції «Північний щит», що відбувається на ізраїльсько-ліванському кордоні. Головна мета – знищення терористичних тунелів. Метою цієї операції є знищення тунелів для нападу, побудованих Хезболою з території Лівану на територію Ізраїлю. Ми діємо в рамках наших прав на суверенітет. Слід зазначити, що діяльність Хезболи з будівництва тунелів для нападу є кричущим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і безумовною актом агресії. Ізраїль зробить все можливе, щоб захистити своїх громадян і свою територію. Операція планувалася багато місяців. Прикордонні з Ліваном райони оголошені закритою військовою зоною. Туди перекинули частини інженерних військ, які поступово знищують один підземний хід за іншим. Ліван попередили не наближатися до тунелів. Армія підтягла до кордону артилерію, піхоту і танки на випадок ескалації. Ми позбавляємо наших ворогів Хезболу і Хамас її стратегічної зброї – тунелів. Той, хто нас атакує, повинен розуміти, відповідь буде нищівною, і він сам буде в цьому винен. І Хезбола прекрасно це розуміє. Можливо, цим і пояснюється досить стримана реакція Лівану на дії Ізраїлю. Ліванська армія приведена у підвищену готовність, але не наближається до кордону. Хезбола обмежилася заявою, що тунелі старі і не використовувалися, тому сенсу в цій операції не було. Втім, у ізраїльської розвідки інші дані. Там заявляють, що згідно повідомлень агентів у Лівані, терористи планували в разі війни перекинути на ізраїльську територію 2000 бойовиків, захопити прикордонні поселення і влаштувати там різанину. Можливо, інформацію про тунелі було здобуто іншим шляхом, а дані про агентів у Хезболі злили в пресу навмисно. У всякому разі з Бейруту надходять повідомлення про чистки в рядах цієї організації та загальну атмосферу підозрілості, що панує серед її керівництва. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».